лотерея. Я думаю, сьогодні вже всю Україну вітає кілька, ну, фактично місяць. Питання, яке відбувається по тарифам, по ціні на газ, але саме цікаве, що тут не тільки ціна на газ, а й підняття електроенергії, транспортування і багато інших чинників. І саме головне, що оця вся ситуація відбувається якраз під час пандемії, коли людям і так тяжко. Що ж відбувається? Фактично складовою собівартості послуг з теплопостачання, а я сьогодні в першу чергу говорю про споживачів ТКЕ, теплокомуненерго, а це не менше 50% вінничан користуються централізованим теплопостачанням в місті Вінниці. Ну, ситуація виглядає достатньо загрозливо для них. І основним постачальником тепла в нашому місті є наше підприємство Вінниця «Міськтеплоенерго». Ми стало забезпечували послугу по гарячому водопостачанню, по теплопостачанню цілий рік. Мало того, за рахунок міського бюджету і за рахунок донорів, таких як СЕПКО, таких як НЕФКО, було за останні принаймні 10 років в інвестовано в систему теплопостачання не менше 700 мільйонів гривень. Фактично це дало нам можливість а. зекономити витрати, втрати по транспортуванню тепла і гарячої води, зекономити втрати по газу і якісно надавати послугу по гарячій воді і по теплу. Але структура тарифа така, що 90% – це енергоносії. Тільки 10% – це питання на утримання підприємства, це заробітні плати людей, де працює не менше 850 чоловік. Це відповідне обслуговування мереж, і тут міська рада по точному варіанті допомагає підприємству за рахунок міського бюджету, а фактично за рахунок тих самих платників податків, мешканців міста Вінниці. І якщо ми говоримо про сьогоднішній тариф, то, наприклад, за гігакалорію 1528 з ПДВ. Ціна, сюди вкладається природного газу, 7,48 за 1 кубічний метр. Або 7480 за 1000 кубів. Фактично очікувана ціна за січень – це 8800 за 1000 кубів. Це тільки газ. Але наше є транспортування, де в тарифі включено 0,06 копійок за куб. Ціна за січень по транспортуванню 0,15 копійок. Фактично у нас збільшується, ну, чуть більше, ніж в два рази. Так само у нас є розподіл газу. Ціна за куб 0,82 копійки. А очікувана ціна за січень 2 гривні 0,2 копійки. Тобто розумієте, яке збільшення вкладається в цей тариф. Вартість електричної енергії на 1 кВт – 2,73 в тарифі, а очікується за січень – 3,99, тобто майже 4 гривні. Водопостачання метр кубічний – 7,36, за січень – 15,10. Водовідведення – 4,58, за січень – 8,57. І на сьогоднішній день ніхто цієї ситуації, я маю на увазі на центральному рівні, не враховує. Все це лягає на теплокомуненерго. Але ще є і цікава історія. Згідно чинного законодавства, 90% надходжень за оплату за газ і за тепло зразу відщеплюється і відправляється на Нафтогаз за енергоносії. В такій структурі тарифа, коли збільшується складова тарифа, є загроза, що цих 90% буде недостатньо і будуть забиратися всі 100%. І це вже загроза національної безпеки не тільки міста Вінниці, а всієї країни. Тому що точно така ситуація відбувається по всіх містах.